з початку діяння нашого Олімпійського комітету з 2010 року. Ми дуже активізували цей напрямок роботи, популяризацію спорту Хмельниччини через засоби масової інформації. І є певні досягнення, ну, говорити, нас оцінюють якимось чином і на республіканському рівні. І вважаємося ми одною з найактивніших регіонів областей, яка приймає участь в цих заходах. За 10 років значних змін зазнала спортивна журналістика. Окрім висвітлення подієвих новин, у цій тематиці нині популярна пропаганда здорового способу життя та заняття спортом. Було активізовано роботу популяризації. По-перше, ми були ініціативниками проведення конференції «100 років спорту на Поділлі». Спорт знову набирає ознак своєрідного культу. Чесне змагання, демонстрація людських можливостей, виховання сили духу і краси тіла – це нетлінні цінності навіть у сьогоденнішню епоху нанотехнологій, коли важко вже виділити і реальне від дійсності. І розставити правильні акценти – прерогатива спортивного журналіста.